Люда пошкодила собі ось тут око, була на емерженцях, прохання молитися, підтримати цю сім'ю, цю родину, діточок, також особливо за Люду молитися. І перед молитвою я прочитаю одне місце, і ми будемо молитися. Книга «Плач Єремії», 3 розділ, 22 вірш. «Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось Його милосердя. Воно нове кожного ранку. Велика бо вірність Твоя, Господь, це мій уділ, говорить душа моя. Тому я надію на Нього складаю». Помолимось. Благословене ім'я Твоє, святе наш Господь. Ми тобі поклоняємось і величаємо тебе, нашого Бога. Ми приходимо в твою святу присутність, Господь, яка велика радість і щастя, що ми є твої діти. Ти назвав нас своїми дітьми. Ти вибрав нас для вічного життя з тобою в небесних оселях. Господь, ми дякуємо тобі за церкву твою улюблену, яку ти побудував, і ворота пекельні не можуть її здолати. Господь, ми дякуємо тобі в цей ранковий час, що ти Духом Святим припровадив нас на це святе місце. Господі, ми хочемо поклонитися, ми хочемо звеличити святе твоє ім'я, ми хочемо бути в твоїй присутності, Господь. Ми хочемо, Господь, війти у твій вічний відпочинок. Господь, який ти приготував для нас, нехай ім'я твоє буде звеличене і прославлене. Я прошу тебе, Господь, за проповідь слова, яка поліється, зроби кожне серце, моє зокрема, тим добрим грунтом, щоб ті зерна, які падали, могли бути зрозумілі, і щоб я їх виконував, і кожен з нас, слухач Слова Твого Святого, щоб був виконавцем його, Господь. Поблагослови хор, який буде співати для слави імені Твого. Поблагослови кожного молитвенника, який складе молитву перед лицем Твоїм, щоб вона лягла в чашу святих і була приємністю для Тебе, Господь. Нехай ім'я Твоє буде звеличене і прославлене. Я молю Тебе за родину Кирилюків і, зокрема, за Люду, Господь, поблагословити її, Господь. Там вона зараз має ось ті переживання, ту біль, Господь. Нехай ім'я Твоє буде звеличене і в цій хворобі. Господь, ми на Тебе надіємося. Ми дякуємо Тобі за всіх нас, яких Ти благословляв цей тиждень. Хто був у лікарні, хто був хворий і сьогодні є в домі молитви. Нехай ім'я Твоє звеличиться. Тобі ми поклоняємося, величаємо святе Твоє ім'я, єдиного вічного Бога, Отця, Сина Святого Духа. Амінь. Амінь. А зараз будемо співати пісню «Господи, ти надія у житті». Yeah.
Я сьогодні проснувся зранку, відкрив вікно, побачив, що сонечко починає сходити, безхмарне небо. Ви знаєте, така велика радість прийшла. Насправді, вчора дощ, такий смуток навіював, хоча це Боже також благословіння. Дощ – це також Боже благословіння. Так в нашому житті буває, да, коли знаєте, якісь переживання, труднощі, але це Боже благословіння. Давид каже, що добре мені, що я постраждав, тому що Господь приближається до того. Але коли приходить сонечко, як от сьогодні, коли ми приходимо в Дім Божий, коли ми душу нашу освітлює Його Слово, то тоді ми радіємо. І сьогодні для нас це велике щастя. І тому я запрошую, брати мої і сестри, щоб ми могли повернутися один до одного, дійсно показати своє обличчя, відкрите обличчя і привітатися один з одним, побажати благословінь, радості, миру. Бог з нами, нам немає чому сумувати, тому що якщо навіть і переживання, пам'ятаймо, прийде сонце Божої благодаті, у наші душі проллється, і ми зможемо прославити Господа. Слідуюча пісня, яку ми будемо співати, 298 номер, і ми запрошуємо дітей, які будуть іти на заняття недільної школи для молитви. Небесний Отче Всеблагий, ласкавий та святий, на наших діточок пролий потоки доброти. Давайте співаємо, а дітки, будь ласка, для молитви. Сьогодні, з ласки Господньої, ми є в домі молитви, і дійсно, милість Господня поновилась над нами, бо вірність Його велика до нас. Тому ми будемо сьогодні дякувати Господу, що Він дав нам змогу прийти разом з нашими сім'ями, з нашими дітками. Їх ось тут є не так багато, але вони є всі наші. Ми будемо молитися, що Господь їх поблагословив на заняття недільної школи і в їхньому повсякденному житті, щоб дав їм мудрості вибирати правильні шляхи, щоб дійсно благодать Божа була на них. І вони зараз готові молитися теж. Діточки, ви готові молитися? Хто готовий? Підніміть ручки. Боря, напевно, буде перший молитися, правда? Помолишся за маму? Боже, дякую за маму, за тата, за сестричку, за братика, послую маму. Дякую за все. Амінь. Сестакинчики, сесе, как и футовали из сына. We call him Jesus. We tebe tim papa. Amen.
Боже, дякую за маму, за тата, за мене, за Вараська. За цей день дякую за сонечко, за місяць, за сирок. Дякую, що я міг жити на цей день. Аж мене в недільній школі. Дякую за тварин, за їжу, за всіх людей. Амінь. Амінь. Ісус, дякую тобі за маму, за ту сестричку, за мене. Благослови наших вчительок. Благослови мене. Благослови, щоб я була в недільній школі, була послушна. Амінь. Амінь. Господи, дякую тобі за те, що ти, Господи, благослови нас у недільній школі, Господи. Амінь. Амінь. Продовжуємо молитися. Господь наш і Бог, перед величчю Твого невидимого лиця ми схиляємося цього ранкового часу і дякуємо тобі, що благодать Твоя і милість є над нами. І, Господи, з ласки Твоєї ми прийшли в дім молитви. Господи, я дякую тобі, що ти посилаєш в наші серця це бажання. Боже наш, ми дякуємо тобі, що твоя милість продовжилась над нами, і це проміння сонечка любові твоєї, воно зігріває нас благодаттю і милістю твоєю, Боже, дякую тобі за це. Дякую тобі, Господи, що ми можемо вільно приходити в дім молитви разом з нашими діточками. Ми дякуємо тобі за те, що ти благодать твою продовжуєш, і ми можемо, Господи, проповідувати слово твоє, ми можемо співати хвалу твоєму імені, ми можемо навчати наших дітей із книги Біблії, слова твого святого. Боже наш, даруй нам мудрість, щоб ми жили свято. Даруй нам мудрості, щоб ми навчали своїх дітей, коли ми встаємо, коли лягаємо, коли йдемо дорогою, Господь, дорогий, на всіх наших стежках. Даруй нам мудрості, як батькам, дідусям, бабусям, щоб ми навчали своїх дітей, своїх онуків слову Твоєму, щоб благодать Твоя від Духа Святого наповняла наші серця. Господи, дякую Тобі за те, що Ти беріг нас до цього часу, але сьогодні ми маємо і переживання. Ми просимо за сестру Люду. Господь, дорогий, поклади Твої руки, благословляючи і зціляючи. Господи, ми дякуємо тобі, що ти зберіг від гіршого, Боже дорогий, тому що твоя милість є над нами, і ти любиш нас, благословляєш нас, Отче. Господи, я благаю тебе, щоб ти поблагословив і заняття недільної школи. Господи, я молюсь за вчителів, за помічників, за всіх, хто приймає участь і в праці недільної школи, поблагослови їх рясно. Дай нам мудрості, щоб ми виховували своїх дітей в твоїй науці святій. Поблагослови це служіння і нас всіх на цьому місці, бо тобі належить хвала, честь і слава, Отець і Дух Святий. Амінь. Дітки, вам Божих благословінь на заняттях, ми продовжуємо співати цю пісню. Зараз проповідь свого прошу. Вітаю вас, брати і сестри. Дуже радий вас всіх бачити. Слава Богу за таку можливість, що ми в цей недільний ранковий час можемо бути на цьому місці і роздумувати про Слово Боже, славити Бога, молитись Йому. І перед нами сьогодні продовжується також тема, та, як ми бачимо, приготуйся до зустрічі Бога свого. Я би хотів, щоб ми також деякі думки в мене є з вами поділитися, що ми пороздумували перед нашою загальною спільною молитвою. Місце Святого Письма ми відкриємо, в кого є Біблії, або нам висвітять. Це буде Євангеліє від Матфія, 24 розділ, з 39 по 44 вірші. Матвія 24, 39, 44.
Ми навіть зачитаємо, я вибачаюсь, зачитаємо з 36-го вірша. А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина людського. Бо так само, як за днів до потопу всі їли і пили, женилися і заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так буде і прихід Сина людського. Будуть двоє на полі тоді, один візьметься, а другий полишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна візьметься, а друга полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, що коли б знав господар, о котрий сторожий прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дома не дав би. Тому будьте готові й ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Дуже добре, що ми вибрали саме цю тему в кінці року. І дійсно, коли підходить кінець року, ми підбиваємо якісь підсумки в нашому житті. І ми роздумуємо про наше життя, про те, як ми живемо, і які наші вчинки, що ми встигли зробити, що ми не встигли зробити. І дійсно, в цей останній час ми чуємо багато різних подій, особливо, коли такі різні страшні події, якісь відбуваються навколо нас в цьому світі. І ми чуємо про такі навіть вже якісь там чіпи починають вживляти в людей. Це ми чули про це і раніше, це вже, ми вже підходимо до цього. Ми бачимо, що це останній час. І особливо актуально пороздумувати на цю тему, щоб ми були готові, тому що прихід Христа, він вже незабаром. Я би хотів, щоб ми звернули на цей текст, особливо на деякі слова. Перші слова, на які я би хотів, щоб ми звернули увагу, це 39-й вірш, «і не знали». Тобто, як було перед потопом, люди не знали, вони і знати, мабуть, не хотіли, те, що готує Бог зробити, що має бути потоп. Ви знаєте, в російському варіанті це звучить «і не думали». Люди не знають, вони не думають, вони навіть і не хочуть знати. Знаєте, ми всі живемо, люди оточують нас, які не знають Бога. Я також працюю на роботі, і в мене два хлопці зі мною працюють. Вони не віруючі, вони не знають Бога. І я їм, як проповідую, як не стараюсь, кожній хвилині, кожен день, вони, як знаєте, як очі закриті, вони сліпі духовно. Вони не бачать. Вони не бачать духовної реальності. І всі ці події, які відбуваються навколо, вони цього не бачать. Вони не думають про те, що чекає весь Всесвіт. Які події чекають людей, які живуть на землі. І вони не хочуть про це думати, і вони не знають, і не хочуть знати, на жаль. Але ми знаємо, що чекає нас, тих, хто любить Господа. Я би хотів, щоб ми також звернули увагу на 42-й вірш «Тож пильнуйте». Що означає пильнувати? Я думаю, кожен з нас знає, що це слово, українське слово «пильнувати» – це не спати. Ну, звичайно, це не фізично. В даному контексті говориться про духовний сон, щоб ми не спали духовно. Це дуже важливо. І це, ви знаєте, іноді нелегко буває, щоб ми не спали духовно. Знаєте, пильнувати – це стан активної діяльності. Це не пасивний стан просто очікування. Ви знаєте, що пасивно просто чекати набагато легше, аніж діяти активно. Але ми повинні діяти активно, ми повинні пильнувати. І різна діяльність – це читати Слово Боже, молитися, ходити в церкву, свідчити іншим людям. У нас і хори є, і групи, і різні. Те все, що робити все те, що збудовує нас і тримає нас бадьорими, щоб ми пильнували. Третє слово, я би хотів, щоб ми звернули нашу увагу, це 43-й вірш. Знайте ж це. Що ми повинні знати? Знайте ще. Це
Якби ми знали, коли прийде злодій, людина, от Христос проводить такі слова, коли би знав хто, то він би пильнував, він не дав би підкопати свого будинку. От. Але ми ж знаємо, що злодій, він приходить, коли ми не знаємо. Ніхто ж не знає, коли він прийде, правильно? Ми ж не можемо чатувати на нього кожну секунду. Але ми повинні знати те, що Христос саме прийде тоді, коли ми не думаємо. Христос прийде, він написав, що я прийду як злодій вночі. Тобто він прийняв такий приклад, що злодій тоді приходить, коли його менше всього чекають. От. І тоді саме це означає, щоб ми були готові кожну минуту, щохвилини, щоб ми були готові до зустрічі з нашого Бога. Знаєте, я недавно чув таку історію, когось запитали, ти готовий до зустрічі Бога? Ти готовий зустрітися з Богом? А він каже, ну, ще ні, але дайте мені 5 хвилин, я буду готовий. Ну, це, знаєте, це неправильно, тому що ми повинні завжди бути готовими до того, щоб зустрітися з нашим Богом. Тому що ми не знаємо, дійсно, коли наше життя обірветься. І коли, можливо, Христос прийде за свою церквою. Ви знаєте, ми повинні знати мати бачення, таке духовні очі, що ми це нашими духовними очима повинні бачити той час, в який ми живемо. Тому що, якщо ми прослідкуємо, ну, хто знає, хто любить історію, то взагалі-то на протязі всієї історії дуже-дуже мало говорили про мир. А ось за останніх, можливо, 50-60 років найбільше говорять про мир і безпеку. І ми знаємо, що створення такі організації, як Організація Об'єднаних Націй або НАТО, це різні такі організації, які згуртовують всіх людей, щоб створити безпеку і мир в світі. І ми знаємо, що ми, віруючі люди, ми не дивуємось тому, що про це говорять. Тому що це в Біблії написано, що про це будуть говорити. Я нещодавно дивився інтерв'ю з президентом Сполучених Штатів. Він говорив в цьому інтерв'ю, що ми будемо активно співпрацювати з Європейським Союзом, щоб запровадити безпеку у світі, щоб більше, активніше працювати, щоб цей наш світ став безпечним. Знаєте, навіть є така Нобелівська премія, яка називається «Премія миру», і навіть вручають цю премію тим людям, які багато внесли свій вклад на те, щоб забезпечити мир у світі, які працюють для цього. Знаєте, давайте ми відкриємо 1 Солунян, 5 розділ, 16 вірш. 1 Солунян, 5 розділ, я перепрошую, з 1 по 6 вірш. Давайте ми прочитаємо. А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде День Господній, так як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі. І вони не втечуть. А ви, браття, не в темряві, щоб той день застав вас як злодій. Бо ви всі сини світла і сини дня. Не належимо ми ночі, ні темряві. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуємо та будьмо тверезі. Дійсно, цей час і ці всі події, які відбуваються навколо нас, ми можемо бачити і спостерігати, що багато говорять про мир і безпечність. Але ми знаємо про те, що це тільки признаки того, що дійсно ще ближче прихід Христа. І нам потрібно дійсно бути бадьорими, пильнувати. Бо ми знаємо, що нас чекає. Ми сини дня, ми не сини світла. Ми не сини темряви. Ми сини світла. І ми живемо в світлі. І тоді ми бачимо, дійсно, нас духовні очі наші відкриті. І ми можемо бачити ті події, які оточують нас. В якому світі ми живемо. Отож, нехай допоможе нам Господь, щоб ми були пильні, пильнували, не спали духовно. Щоб ми були готові кожну хвилину. Щоб ми знали, що очікує нас.
І нехай ми будемо берегти себе в тому, щоб наші одежа наша духовна тримати в чистоті і святості. Я хотів би в кінці зачитати вірш від об'явлення апостола Івана Богослова, 16 розділ, 15 вірш. Христос каже такі слова. «Ось іду, немов злодій, блаженний, хто чуйний і одежу свою береже, щоб нагим не ходити і щоб не бачили ганьби його». Христос іде, і нам повинні, ми повинні бути чуйними, щоб свою одежу праведності берегти чисто, жити свято і праведно перед Богом, контролювати своє життя. Нехай допоможе нам цьому Господь. І ми давайте схилимось, подякуємо Богу за те, що Він дійсно приготував для нас блаженну вічність. І ми маємо надію, то що багато людей не мають в цьому світі. Слава йому за все. Помолимось. Амінь. Амінь. Дорогий Господь наш, подяка Тобі, що Ти в цей тихий ранковий час дозволив нам бути на цьому місці навколо Слова Твого, Господь. Слава Тобі за те, що Ти так полюбив нас, що Ти прийшов на цей світ, щоб віддати своє життя заради нас, Господь. Слава Тобі за Твою велику любов і милість до нас.
Ти, Агнес, ти достойний прийняти всю славу і честь від всіх людей. Слава тобі, наш Господь. Ти благослови також подальші ход служіння, хто буде співати, проповідувати, вірші розказувати, щоб це все було для слави твоєї, щоб ми могли збудуватись і бути пильними, щоб ми були готові завжди до зустрічі з тобою, наш Господь. Слава і хвала тобі, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь. Поки будуть готуватися з програмою, ми маємо один номер гарний. Це наш брат Тимофій Андрійович. Будь ласка, він заспіває, заграє, розкаже.
Звездочка милая, звездочка ясная, я чекарі в поті. Я за тобою от узкой тропою радостно буду йти. Я за тобою от узкой тропою радостно буду йти. Коли сльоза скотилася з підві, і совість невідступно докоряє, це не дарма, це Божий Дух Святий, нечутно серце змучене торкає, це Він єство зворушує твоє, ти ним удухотворений, щоб жити. Ти, чоловік, в святім творінні є, таким тебе Бог вирішив створити. Ти вище всього творива Його, бо Він дитям схотів тебе назвати. О, не засмучуй Господа свого, подумай, що Йому ти можеш дати. Він сам з небес зійшов у давні дні і в неміч твого тіла зодягався, щоб не блукав ти більше у пітьмі, щоб приступив до нього і не лякався. Та гордий норов лиш тебе губив, ти, чоловіче, думав, сам спасешся, гріхові у безпечності служив і думав, що без Бога обійдешся. І врешті впав під тягарем важким, а далі смерть, тяжка твоя розплата. Упертим, самовпевненим таким, ти був без Бога, і гірко це признати. Це добре, що не криючись ти плачеш, згадав про Бога, зранений гріхом. Скажи йому, прости, і ти побачиш, він обійме тебе любов'ю і теплом. Тобі простягне руку милосердя, тягар гріха здійме з твоїх плечей, він вилюкує душу твою і серце і стане світлом для твоїх очей. Він все простить, бо в світі жив для того, щоб ти мав приклад у земнім житті. Гріхи твої він виніс на Голгофу, омив святою кров'ю на хресті. Тому поплач сльозами покаяння і дар спасіння вдячно ти прийми. Христові поклонися без вагання, услід за ним до радості іди. Тебе святим він духом наповняє, щоб совість не затьмарилась твоя. Зоря Христова в небі не згасає, і в серце ніжним променем сія. Його відкрий, хай стане місце світлим, спіши в нім трон Спасителю віддати, бо тільки з чистим серцем Божі діти у небі будуть, мов зірки сіяти. Амінь. Что когда-нибудь забыв про горе и печаль, увижу я страну, где скорби нет. Я верю, что настанет день, исполнится желанный час,
когда Иисус протянет руки мне. О, вечный святой, край чудный неземной, Боже мой, ты зовешь меня домой. Я услышу голос твой, а время все бежит вперед. Проходит год за годом год, и с каждым часом ближе к небу я. Как сон, земная жизнь пройдет, и вечность навсегда уйдет. На небе с Иисусом встречусь я. О, вечный святой, край чудный, іди за Христом, не торгуй своїми почуттями і лихому душу не продай. 30 погубить срібняками, він тебе, як Юду, пам'ятай. 30 срібних – це ніщо для нього, він же обкрадає цілий світ. Не схиляйся серцем до лихого, бо твій дух він згасить, наче згніт. Він тебе щоденно спокушає феєверком радісних розваг, і цілий арсенал в запасі має, щоб ти згинув, мов підбитий птах. Ти один гріховний крок допустиш, звинуватить в більшому тебе. Ще й пошле привабливі спокуси, твою душу в пекло він зведе. Відверни свій погляд від лукавства і згадай Спасителя Христа, запровадить він тебе до царства, хоч і дорога непроста. Пролягла вузенькою між терні, твої ноги об каміння б'є. Лютий звір крадеться, щоб роздерти, і ти тобі за спасом не дає. Небезпечні сильця він розставив, грає роль, мовляв, я щирий друг. І заради того, щоб не славив ти Христа, пошле тобі біду. Ні, не опускайся до нарікання, на Христа на небо подивись, принеси йому твої благання, на коліна впавши помолись. Помолись горячі, слізно,
і гріховну слабість ти признай. Та й візьми щит віри ще не пізно, і шолом спасіння одягай. Попроси Святого Духа силу, щоб відбити злу атаку зміг. Серце млинь до Бога, мов, на крилах, і втече від тебе кожен гріх. Амінь. Немає проблеми в житті, що Бог не міг рішити. Чи гір високих таких, що їх не міг здвигати. Немає бурі вітрів, щоб не гамувати. Немає смутку й журби, що Бог не міг тішати.
Браті і сестри, хтось сказав, що повторення – це мати науки. Завжди повторювати. Ви пам'ятаєте, що ми прийшли на служіння, а коли ми вийдемо із молитвенного дому, то що буде далі? Практичне заняття, Віталій підказує, буде служіння. І може, можливо, в когось воно розпочинається якраз за порогом, в своєму домі, в своїй сім'ї. Де... Чому я це кажу? Тому що зараз будуть дуже важливі оголошення, і я хочу заохотити до служіння. На цьому тижні в нас буде проходити молодіжна конференція. Наша церква буде приймати конференцію молоді об'єднання. Цебто із молодь, із всіх церков приїдуть, і в нас церкви будуть мати тут служіння. Це буде п'ятниця, і субота, і неділя. В неділю вони, звичайно, будуть по всіх церквах, але п'ятниця і субота вони будуть в нас. Вдень будуть вони в церкві, а вночі де? Ви зрозуміли, брати і сестри? Нам треба прийняти молодь, яка приїде, і дати їм снідати, вечеряти. Молодь є молодь. Може, вони не всі будуть високої духовності. І для нас буде гарне поле діяльності показати принципи нашої сім'ї, як ми живемо, любов до них. Отже, готуйтесь на це. Я думаю, після зібрання зранку і вечором на вулиці поставлять столика. І наша молодь буде стояти за столиком, будуть записувати, хто хоче прийняти і скільки ви зможете таких людей взяти, щоб ми потім знали ваш телефон і таке подібне, щоб знали, як нам, з чого виходити. Чи може прийдеться на лавках тут розстеляти і їх приймати. Сестри вже знають, вже готуються, щоб тут давати їм обід і таке подібне. Сьогодні вечором, як дасть нам Бог дожити, ми будемо мати гостя. Ніколай Панкратс. Панкратс. Хто чув таке прізвище? Не чули. І я не чув. Але почав розслідувати насправді. Це один із старих іммігрантів, він живе на сході Америки, який співав в радіопередачах Ярла Ніколаєвича Пейсті. І з Пейсті багато працював. Звичайно, Пейсті ми всі знаємо, бо він проповідував і завжди казав, що він Ярл Пейсті. А цього ніхто не знав. Ну, сьогодні вечором, дасть Бог, ми познайомимося з ним. І тому запрошуємо на вечірнє служіння. У вівторок буде вивчення Слова Божого. Приходьмо на 7 годину вечора. А зараз ми всі разом будемо співати пісню. Пісню номер 409. Всі обітниці Господні будуть. Нам Слово Боже обіцяє. Давайте ми встанемо і ось цю пісню 409. Всі обітниці Господні будуть.
Сідайте, будь ласка, діти, які на недільну школу, ви можете піти і зараз програма. Тебе, Боже, з довірою дитячого єства. Коли лиш сонце сходить, спішу до Тебе, Боже, з довірою дитячого єства. А навкруги така краса, збагнуть ніяк не можу я, що це дарунок від Творця тобі мені. Ранковим сріблом мерехтя земля чекає від Творця благослови нового дня. Я безмежно тобі вдячний за цю милість, мій Боже, як у щедрості свої підносиш ти мені. За ранкову цю красу і за те, що я живу, і вклонитися ще можу я тобі. За ранкову цю красу і за те, що я живу, і вклонитися ще можу я тобі. А навкруги така краса, збагнуть ніяк не можу я, що це дарунок від Творця тобі мені. Ранковим сріблом мерехтя земля чекає від Творця благослови нового дня. Безмежну цю красу і за те, що я живу, і вклонитися ще можу я тобі. За безмежну цю красу і за те, що я живу, і вклонитися ще можу я тобі. Слава Богу.
Пісню, яку я проспіваю зараз, написана більш 150 років назад, в листопаді 1861 року, і в час, коли в Америці була дуже велика війна. Ця пісня називається «Бойовий гімн Республіки», і вона розказує про війну і про день останнього суду. Вона стала американською патріотичною піснею. Солдати її співали, коли сиділи ввечері біля вогню і коли маршували. Я думаю, що ви всі цю пісню знаєте, то можете співати приспів разом зі мною. Я увидел, как во славе возвращается Господь, топчет Он точило гнева, что наполнил грешный род. Острый меч Его сверкает, поражает ложь и зло, мир истина грядет. Слава, слава, аллилуйя! Слава, слава, аллилуйя! Слава, слава, аллилуйя! Всесильный Бог грядет! И в полках Его я вижу у дымящихся костров алтари Ему воздвигли сереси, растили сов. Слово истины читаю в тусклом свете вновь и вновь. Господень день грядет. Слава, слава, аллилуйя! Слава, слава, аллилуйя! Слава, слава, аллилуйя! Всесильный Бог грядет! Трубный звук всех призывает никогда не отступать. Пред судилищем Христовым все обязаны предстать. Будь душа всегда готова радости ответ держать. Спаситель наш грядет. Слава, слава, аллилуйя! Слава, слава, аллилуйя! Слава, слава, аллилуйя! Всесильный Бог грядет! Сред прекрасных белых лилий наш Господь Христос рожден. Дивной силой воскресения нас преображает Он. Как Он умер, чтоб спасти нас, так и мы должны спасать, пока Господь грядет. Слава, слава, аллилуйя! Слава, слава, аллилуйя! Слава, слава, аллилуйя! Всесильный Бог грядет! Слава, слава, аллилуйя! Слава, слава, аллилуйя! Слава, слава, аллилуйя! Всесильный Бог грядет! Амінь. Гряди, Господи, ми чекаємо Тебе, і благословене ім'я Його, і всі, хто надіється на Нього, нехай піднімуть свої очі до неба. Перед проповіддю Слова Божого, якого скаже пастор, ми, вставши, будемо співати пісню номер 400. «Коли життя тихо тече, мов ріка, або коли навістить буревій, довірившись Богу, в Його я руках, маю захист, спасіння, спокій».
сідайте, будь ласка, брати і сестри, ми сьогодні будемо мати роздумування над Божим Словом. Цей текст, який вже висить декілька тижнів на стіні, він говорить щось про себе, до нас говорить. І взагалі в цьому тексті є пропущене одне слово. Як ви вже... Якщо ви були уважні і прочитали вдома цей текст, ви обов'язково зауважили. Приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога свого. Повстає питання, до кого, в яких обставинах, для чого сказав пророк ці слова? Який пророк? Амос сказав ці слова. Ви знаєте, Амос не дуже відомий, знайомий пророк для нас, християн останнього часу. Не для світу цього, для церковних людей. Не дуже знайомий. Ми знаємо євангелистів, ми знаємо пророків, таких знаменитих, Даниїла знаємо. І якби зараз спитати з нас когось, які слова ще крім тих сказав, такі відомі, знамениті слова сказав пророк Амос. Я думаю, що нам би трудно було згадати, що він ще сказав. О, це вже добре. Це сказав пророк Амос. Між іншим, він написав не дуже велике пророцтво. Всього 9 розділів. 9 розділів. І я хотів би, щоб ми сьогодні трошки вглубилися значення цих слів, що вони з собою несли для Ізраїля. Ми зараз, коли говоримо, приготуйся зустрічати, навіть сьогоднішня наша тема чи програма, яку сьогодні була направлена на цей славний день, коли Господь прийде і нас візьме. Ось так ми думаємо. Ви знаєте, для Ізраїля це зовсім інше. Розумілося. Зовсім про інше говорив пророк для Ізраїля. І коли ми читаємо в Божому Слові такі слова, Римлянам 15:4, то тут написано: все, що давніше написане, написане нам на науку. Все, що написане, написане нам на науку. Давайте ми сьогодні візьмемо якийсь урок, візьмемо науку із цього, що ми сьогодні бачимо всі на стіні написано. Одного разу на стіні було написано, пам'ятаєте? Для царя написано, для Валтасара. Але це йому зовсім було нерадісне слово. Зовсім нерадісне було. Твоє царство вже приходить до кінця, і цієї ночі його забили, і його прийшла до нього зустріч. А він не був готовий. Одного разу пророк прийшов до царя ізраїльського і каже йому: приготуйся, зроби завіщання, так, до Єзекії, зроби заповіт своєму домі, бо ти помреш. І що він зробив, як він сприйняв? Алілуя, слава Богу! Прийшов час зустрічі з Господом. Пам'ятаєте? Точно так він зробив. Ні, він обернувся на своєму ліжку, до стіни і почав плакати. Він не хотів вмирати. Він не хотів зустрічатись з Богом. Чому, кажеться, правда ж так? Ну, ми люди, нам даний дар життя, і ми його, знаєте, ну, маємо в житті, і ми цінимо життям, і це прекрасно, це добре. І ми, йдучи по землі, хочемо бути щасливі, хочемо мати благословіння. Але Господь кожного разу приходить, і Він до нас говорить: приготуйся, я прийду, я стою біля дверей, стукаю, я прийду, я готовий прийти, приготуйся. Давайте ми підемо трошки в екскурсію до цього місця, до тих слів, які були написані, до цього часу, коли вони були написані, в яких обставинах. Я взагалі дуже люблю історію. І
коли я її розглядаю, вивчаю, воно так прекрасно, ти бачиш ті приклади, які написані. В одному місці, ми його прочитаємо пізніше, написано, щоб ми не були похотливі на зло, то це були приклади для нас, щоб ми не були похотливі на зло. Воно вже відкриває, що ті люди, вони щось були недобре, коли до них такі були слова написані. І вони мали значення, як для Валтасара в цей час. Але щоб знати, давайте ознайомимося з Амосом. Амос, перша книга Амоса. Перший розділ і один перший вірш. Прочитаємо його, і трошки нам стане зрозуміло, можливо, коли він був, хто він був, що він писав, для чого він писав, який це час був. Отже, слова Амоса так гарно засвітили і пропало. Що був між вівчарями з Текої, які він бачив, взагалі слово «бачив», воно переведене, слова Амос бачив, ви бачите, воно значило, що він розумів їх, він чув ті слова. Ну, чомусь це значення ось так перевели. Слова, які він бачив, що він був між вівчарами з Текої на Ізраїля за днів Узії, Юдиного царя, та за днів Єровоама, Йоашового, сина Ізраїлового царя, за 2 роки перед землетрусом. Дивіться, яка широка історична картина. Амос, пророк, жив в Текої. Текоя – це було невеличке містечко біля Вифлеєму, недалеко від Єрусалиму, десь приблизно 20 кілометрів. Між іншим, історики кажуть, що в цьому саме місці народився і предтеча Господа Ісуса Христа Іван Хреститель. Іван Хреститель. Там, в Текої. Отже, там він народився. І коли він за себе ще далі говорить, то його ще знамениті слова є: «Я не пророк і не син пророків». Чули ви таке? Чули? Це слова Амоса. Він сказав ці слова. І більше їх ніхто в Євангелії не написав, в Біблії. Це його слова. Він багато сказав. Бог його звідси бере в цей час, я скажу, час процвітання ізраїльського і юдейського царства. Це не був час Соломона, ні-ні, це пройшло 200 років вперед. Соломон давно упокоївся, і Давид його батько. Ми знаємо, що пройшло приблизно 200 років після того, як оці слова були проголошені. Приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога твого. І ті слова виконалися, через 30 років прийшов Асирійський цар, і ізраїльське царство було зруйноване. Абсолютно. Узіїл. За часів Узіїла, візьміть, хай воно світиться, хай люди бачать. Тому що ми це місце будемо весь час звертатися до нього. Цар юдейський був, ви вже знаєте, я історію цю не буду повторювати, що царство після Соломона розділилося. І 2 коліна осталося в юдейському царстві. Це було царство південне, а північне царство називалось Ізраїль зі столицею пізніше в Самарії. Воно мало 10 колін. І ось в юдейському царстві правив Узіїл, Узія, або ще інше його було названо Азарія. Азарія. Він там був керівником, він був царем. Це пройшло, я ще раз наголошу, 200 років після Соломона. Вже мінялися царі, але він був царем із коліна Давида. Чим він знаменитий? Можливо, ви згадаєте, як я вам скажу. Він відбудував Елат, завоював багато земель, він укріпився, і в Слові Божому написано, і загорділо його серце. Він одного дня взяв кадильницю і пішов до Господнього дому. Знаєте, чого він туди пішов? Поклонятися? Ні. Він прийшов кадити замість священника. За ним по слідам пішов первосвященник. І ще багато священників пішли і просили його не роби цього. Не роби цього. Але він не послухав, він не звернув уваги. Він в гордості своїй зайшов до Господнього дому і почав кадити.
І коли він почав, ну цар робить, знаєте, які б там не були священники і пересвященники, цар робить, вони говорили йому, а він не слухає. Але тут вмішався Господь Бог. І знаєте, що сталося з ним? Пересвященник глянув на його лице і побачив його лице проказі. Він йому заборонив, вигнав його. І до кінця своїх днів оцей пророк, оцей цар Азарій або Узіїл, він знаходився в окремому домі. Його син займався царством, а він знаходився там як прокажений. Проказа поразила царя, який возгордився. Ось це за таких часів недалеко від Єрусалиму було такое, і там був пастушок. Пастух, він про себе говорить, коли йому сказали, ти йди пророкуй до себе там в Юдею, до царя свого прокаженного, йди пророкуй. А він пішов в Бет-Ел. Бет-Ел – це було місце, де поклонялися ізраїльтяни двом телятам, які зробив цар Єровоам. Але це не цей Єровоам, ні-ні, це не цей. Це 200 років вже пройшло. І там в Бет-Елі поклонялися тим телятам ізраїльтяни. А це другий Єровоам. Цей вже давно помер, 200 років тому. А це Єровоам другий. Із династії Єгу, які вбили нечестивого, який Єгу вбив, пам'ятаєте, нечестивого царя, самого нечестивого царя, Ахава і його жінку Єзавель. І ось потомок Єгу, Єровоам, став на царство. Що це за цар? І яке царство це було? Коли ми читаємо про нього, він також був пишний і гордий цар. Він довго царював, понад 50 років. Це не малий срок. Це не 4 роки чи 8 президентства. 50 років, в нього перевиборів не було, і він царював, він вів війни. І ви знаєте, Бог благословляв його. Певно, через ось цього Єгу, який його прабатька чи прадіда, який повбивав оцих нечестивих царів і багато дечого зруйнував Ваала жертвенники. Коли ми торкаємося жертвенників Ваала і Бетелу, що там робилося, то я приходжу в жах. Я собі думаю, коли читаємо Слово Боже, коли пророк Ілія прийшов на Кармел і зібралося 450 пророків Ваала, і він їх всіх заколов. Я думаю, яка жорстокість. Але зупинімося. Ці пророки, знаєте, що робили? Як вони поклонялись Ваалу? Вони приносили дітей в жертву. Там, біля Бетела, були проведені великі розкопки і знайшли безліч кувшинів з дитячими кістьми, які приносили в жертву Ваалу. Оці пророки, вони були дітовбивці, і тому Бог їх покарав. Коли приносили йому жертву, приносили дитя, і на очах в батьків оцей священник, якщо його так можна назвати, або жрець Ваала, заколював дитятко і приносив жертву Ваалу. Вони й там робили беззаконня на Кармелі, якщо ви пам'ятаєте, вони почали кричати і різати себе ножами. І кричали: «Ваалі, почуй нас!» Навіть привели Ілію в жах і сміх, і він почав сміятися з них. Він знав, що це не Бог, і немає такого Бога, тому що Бог, він дав життя, і це беззаконня, це мерзість, це гідота перед його обличчям приносити в жертву людину. Тим більше дитину. І тому Бог правдивий, він це не підтримує. І ось цей час пройшов. Ізраїль розвивався, і в такий час приходить пророк Амос і пророкує ось такі страшні слова. Вони не страшні для нас, але тоді були вони страшні. Він в Бет-Ел прийшов і почав пророкувати. Але він пророкував не тільки про Ізраїля. Я прочитаю декілька його висловів, які він повторює весь час і весь час і весь час. І я думаю, що я вас заохочу, заінтригую прочитати 9 розділів книги пророка Амоса.
і ви побачите цю картину, яка насправді була в цьому царстві ізраїльському, куди прийшов і в його не столиці, а духовному центрі Бет-Елі, де люди приходили поклонятися, де там знаходився священник, і вони поклонялися. Яка картина була? Це буде нам відкриє очі для розуміння оцих слів і взагалі Божого покликання і Божої істини, його слів. Слухайте, що каже Амос, розпочинаючи своє пророцтво, другий і третій вірші. І він проказав, це Амос вже говорить, «Загримить із Сіону Господь, із Єрусалиму свій голос подасть». А що, там не можна переключати, да? «Загримить із Сіону Господь, і з Єрусалиму свій голос подасть, і впадуть пасовища пастуші в жалобу, і всохне вершина Кармелу». І ще один віршик, третій. «Так говорить Господь, за три переступи Дамаску, і за чотири цього не прощу, за те, що вони молотили Гілеад ціпами залізними». Для нас це, слова такі жорстокі слова, але якийсь оцей вислів за три переступи Дамаску, чи за три переступи і за чотири, він повторює принаймні 10 разів. 10 разів. Всі народи, які знаходилися навкруги Ізраїля, оточували його, вони одержали пророцтво від Амоса. Амос говорив не тільки до Ізраїля, хоча ті слова написані до Ізраїля, тому що Ізраїль знав живого Бога, тому що Ізраїль вірив Богу, хоча й відійшов далеко, і навіть якийсь час звернувся до Ваала і Астарти. Але тепер, коли Єгу знищив Ваала, вони якби служили Богу, але служили, нещиро. Несправедливо, не по-божому, так скажімо. І ми зможемо прочитати. А ось до Дамаску він каже, що я не прощу. Ви знаєте, що ті пророцтва, які сказав Амос, до всіх народів збулися рівно тоді, як до Ізраїля, за 30 років після його слів збулися. І це сталося жахливо. Прийшов асирійський цар і їх забрав. Він для них говорить приблизно одне те саме покарання. Він бачить в вогні їхні країни, він бачить їх в полоні. І це сталося так. І це сталося так. І він кожному із них показав на його власний гріх. В даному разі Дамаск, Сирія, він показав. Так, був час, коли вони, Гілеад, Ізраїль, молотили залізними ціпами. Ви знаєте, що таке ціп? Не знають, молоді не знають. Це такий інструмент, яким молотять пшеницю, жито, ячмінь. Тільки я пам'ятаю його дерев'яний. А вони молотили людей залізними ціпами. Це дві палки, зв'язані між собою ременцем чи чимось таким, що згинається. За одну тримаєш, а другою б'єш. Дуже. Інші переводи ще страшніше кажуть. Вони підставляли вагітних під залізні пили. Оце їхній гріх був. Вони не знали Бога. Але Бог ніколи не залишиться в стороні. Він прийде. І він зустрінеться. І він зустрінеться. Але я хотів би, щоб ми подивилися, що ж, яка вина була Ізраїля. Що він провинився. Коли ми читаємо 4 розділ, оце в ці слова написані в 4 розділі. А спочатку він звертається до Ізраїля і каже до них: «Послухайте слова оцього корови башанські». О, які вислови! «Послухайте корови башанські, які на гори Самарійські, що тиснете бідних, трощите вбогих, що своїм хазяям ви говорите, принесіть, і ми будемо пити». Взагалі, коли ми дивимося в історію ось цього Єроваама, який укоренився і збагатив Ізраїль,
то в Ізраїлі зробилося дуже присищений цей народ. Він зробився гордий, він зробився такий, знаєте, пішов по слідах навіть Єзавелі. Жінки почали управляти, вони беззаконня чинили, вони притісняли бідно. І він далі описує, якщо ви прочитаєте 4 розділ, то він описує, які гріхи були в цього народа, які гріхи були. І Господь каже, він звертається після цього і каже, ви маєте шанс це лишити. Ваші гріхи маєте шанс лишити, навернутися до мене. Я знаю, каже це, наверніться до Господа і будете жити, щоб він не прийшов як огонь і Йосипового дому, щоб не знищив, і не буде вже жертви більше. І більше не буде жертви. Коли ми читаємо далі оцю пророка Амоса до кінця, то він далі розкриває. Господь йому розкриває. Він каже, немає такого, щоб Бог не відкрив. Це його слова рабам своїм пророкам. Немає, він відкриває. Це його слова горе безпечним на Сіоні. Якщо пророцтва до всіх народів виконалися, то я хочу сказати, що пророцтво на Ізраїль також виконалося. Ще Бог дав шанс їм. Дав шанс. І коли ми дивимося далі, я хотів би зачитати це, чи сказати, 7 розділ, Господь показав йому, що він знищить його сараною, Ізраїля, сараною. В його багатстві, що Бог напустить сарну, але Амос почав просити і молитися, і він каже, Господи, прости, 2 вірш, я сказав, Господи Боже, прости. Прости, бо як же Яків устояти може, він такий малий. Невеличке царство, як воно може устояти? Прости їм, і Господь прощає. А потім каже, показав мені знов Господь 2 видіння, і показав, буду судити огнем, це 4 вірш 7 розділу, буду судити огнем, і пожер той великий безодню і частку, пожер. І сказав я, о Господи Боже, спини, спини. І Господь сказав, спиню. Господь сказав, спиню. І далі сказав Господь, сказав знову, ось на мурі стрімкому стоїть Господь Бог, а в руці його висок. І промовив до мене Господь, що ти бачиш, Амосе? А я відказав, виска бачу. Це, знаєте, це... міра. Висок – це міра. Міра. Якою міра є Господь? Це його висок. Висок – це міра. Це різні є напрямки. Ми можемо сказати вага. От пам'ятаєте, вага була. Каже, я зважив тебе, і ти знайдений дуже легеньким. А тут висок. Я тебе подивився на тебе, приміряв, а ти відхилився. Твоя стіна крива стала. Ти відхилився. І він знову хоче просити, а Амос знову хоче в Господа просити. Але Господь, і промовив Господь, ось я цього виска покладу серед народу мого Ізраїля. Уже більше йому не прощу. Більше йому не прощу. Міра беззаконня наповнилася. Готуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога твого. Приходить цар Асирійський, захоплює всі народи, про які були пророчества, захоплює Ізраїль, а Юду він не завоював. Юдейське царство з 2 колінами, воно устояло. Ми можемо те читати. І не раз проповіді йдуть на те, коли прийшов Санехерів до Єрусалима, а в Єрусалимі вже був голод, вже була біда. Ви пам'ятаєте, але цар, що він робив? Він не воював. Він прийшов до Господнього дому, відкрив листи, які написав Санехерів, цар сирійський, і він став на коліна і почав молитися. І Господь в одну ніч вбив 185 тисяч. Юдейське царство з 2 колінами було захищене Богом. А ось Ізраїльське царство, яке не звернуло уваги, яке не звернуло уваги на цього пророка Амоса, коли ми читаємо
розділ 5. Не, вибачаюсь, не 5. Розділ 7, то ось що написано. Послав Амація священник Бетелу в Бетелі, там, де був, де пророкував оцей пророк Амос, послав до Єровоама цара Ізраїльського, кажучи: Амос змовляється на тебе серед Ізраїлового дому. Не може земля вмістити всіх його слів. Бо так говорить Амос: Єровоам помре від меча, а Ізраїль конче піде в вигнання із своєї землі. І сказав Амація до Амоса, оцей священник в Бет-Елі, сказав до Амоса: ясновидче, іди, втікай собі в Юдиний край, і їж там хліб, і там пророкуй. А в Бет-Елі вже більше не будеш пророкувати, бо він святиня царя і дім царства. Це священник народа говорить цього. І сказав Амос до Амації: я не пророк, і не син я пророка, я пастух та оброблювач диких фіговиць. І взяв мене Господь від отари, і промовив до мене Господь: іди пророкуй моєму народові Ізраїлеві. А тепер послухай Господнього слова. Ти кажеш, не будеш пророкувати на Ізраїля, і не будеш проповідувати на Ісаків дім. Тому так промовляє Господь: твоя жінка буде в місті блудлива, сини твої і дочки твої попадають від меча, а земля твоя буде поділена шнуром, а ти помреш на нечистій землі, і Ізраїль конче піде на вигнання своєї землі. Я ще раз повторюся, через 30 років прийшов цар Санхерив, забрав їх в полон. І коли ми читаємо 4 розділ, то ось як пророкував про них, що виконалося Амос. Присягав Господь Бог своєю святістю, це з другого вірша, що ось дні настають на вас і будуть тягти вас гаками, а ваших нащадків гачками для ловлення риби. Ви знаєте, він робив це. Історія це каже, записи є. Прийшли, загуби поцепляли гачки залізні і шнурками позв'язували і так вели. Не треба було заковувати. Не треба було. Ось так вели ізраїльтян до асирійського полону. Після цього перестало існувати Ізраїльське царство. Воно перестало існувати. По сьогодні цей народ розсіяний. І сьогодні не можуть зібрати цих 10 колін, де вони знаходяться. Не можуть забрати через те, що вони в гордості своїй відкинули Господнє слово. Нам Господь сьогодні каже до нас. Давайте відкриємо ще, можливо, останній час. Я хочу ще тільки сказати, що землетрус, який стався за днів Узіїла, він насправді був дуже страшний і великий. Він був дуже страшний і великий. Такий землетрус, який пам'ятали іще через 200 років, що він наробив. І який прирівнювали до останнього дня, який буде в останній час землі. Пророк Захарія, я хочу ще прочитати це. Ви пам'ятаєте, яке пророцтво Захарії таке відоме є, що ми можемо запам'ятати його? Хто знає? Яке? Стануть ноги його? 14 розділ. Дивіться, ми прочитаємо два тільки вірші. 14 розділ Захарії, 4 і 5 вірші. Це воно має зв'язок, і воно говорить до нас з вами. І того дня стануть ноги його на Оливній горі, що перед Єрусалимом на сході, і Оливна гора на свої половини роздвоїться, на схід і на захід, на дуже велику долину, і на північ осунеться половина гори, а половина її на південь, і п'ятий вірш. І втікати ви будете в долину моїх гір, бо долина гірська сягатиме до Ацал, і втікати ви будете, як утікали перед землетрусом за днів Узії царя Юдиного, і прийде Господь Бог мій, а з ним усі святі. Це був непростий час, брати і сестри, це був час, коли Господь відвідував землю. Наближається час, коли він знову відвідає, коли він знову прийде, і до нас сьогодні слова звучать, як тоді звучали до Ізраїля. Ізраїлю,
Церква Божа, приготуйся зустрічати Господа Бога свого. Слово Боже про всі народи говорить, як говорив Амос про всі народи. Господь з ними буде судитися, але дуже жахливо, коли Він буде судитися із церквою своєю, із своїм народом. Для Ізраїля Він дав шанси, один і другий. Але вони відкинули, але вони не хотіли. І вони мали заступника. Амос молився, і Господь казав: «Прощаю». Ми сьогодні маємо заступника нашого Господа Ісуса Христа, який молиться за нас і просить: «Боже, прости», коли ми ходимо в своїй надмінності, в гріхах. Я їх не читав, але ми можемо прочитати. Вони не були страшні, ті гріхи. Вони в гордості своїй підняли свої голови. Тиснули в Бога, не бачили ближнього. І Бог їх покарав. Сьогодні до нас Слово Боже звучить, і Бог говорить. Давайте ще один вірш прочитаємо, одне місце. Ми розпочинали з 15-го розділу Римлянам, де читали: «Все давніше, що написано, написано на науку». А 10-й розділ 1-го Коринтян, 11-й вірш говорить: «Усе це трапилось з ними, як приклади, а написане нам на науку». Якби повторюється, усе це трапилось. Трапилось з ними. Це приклади нам, а написане нам на науку. І продовжує: «Бо за нашого часу кінець віку прийшов». Хто певен, що він ще доживе свій вік до кінця, до старості? Хто певен, що він не зустріне Господа уже сьогодні чи завтра? А Господь хоче зустрітися. Він хоче, щоб ми з ним зустрілись не тільки тоді, коли він прийде судити землю, а він хоче зустрічатись з нами кожного часу, кожного дня. Він подав нам дуже прекрасні яскраві приклади і говорить: «Приготуйся, Володимир, приготуйся, Ольга, Петро, Іван, Наташа, приготуйся до зустрічі Бога свого, приготуйся». Я вірю, багато з тих людей, бо він каже, багато з тих людей були готові зустріти його, але їх було дуже мало. Із тисячі лишилася сотня, із сотні лишився один. Так сталося там, як станеться і з нами. Господь свої руки милості простягає, як простягав той час, бо він не змінився. Він простягає і сьогодні. І він нас засторожує, щоб наше служіння не було фальшивим, щоб наше служіння було щире, щоб ми могли дійсно, пам'ятаючи слова, які сказав пророк. Та який пророк? Пастух, оброблювач виноградиць, Бог. Браття, подивіться, хто між вами. Хто між вами? Небагато мудрих, небагато знатних, але вибрав Господь, щоб показати велич свою могутність. І тому будьмо безмежно вдячними за ту милість, яку проявив до нас Господь, що ми сьогодні в Його народі. Але, якщо хтось думає, що стоїть, бережися. Бережися, бо сьогодні Господь промовляє, Він стукає до кожного серця і хоче наші шляхи справити, нас приблизити до себе, нас направити, справити. І якщо ж ми відступаємо, Господь обов'язково прийде. Як прийшов в ніч до Валтасара, як прийшов до Єзекії, як прийшов до Ізраїля, до Бетелу, до Самарії, прийде обов'язково. І тому, Господи, що ми можемо сказати? Господи, гряди, я готовий? Чи, Боже, зачекай, буду готуватися, буду готуватися. Нехай Бог умудрить, благословить і дасть сили, щоб ми насправді, дивлячись ці слова, нехай вони будуть перед нашими очима, нехай вони будуть, коли ми засипаємо на нашій пам'яті, коли ми встаємо, приготуйся, Господь прийде зустріти тебе і мене. Нехай Бог благословить. Ми зараз будемо молитись. Що скажемо в нашій молитві, браття і сестри? Що скажемо в нашій молитві? Можемо зробити аналіз, як ми зробили аналіз Ізраїля, як зробили аналіз оцього життя, яке пройшло тоді. Ці покоління пройшли, ми вже про них забули. Мало знаємо, мало про них проповідуємо. Але вони жили так само, як і ми. Вони мали так само ті відчуття. Вони плакали, вони любили, вони переживали. І десь світ
гріх затягував, і, можливо, не мали можливості побороти. Але в нас є той, який взяв на себе наші прогріхи, наші провини. Прийти до нього, схилитися перед ним, усмиритися, і Господь підніме і благословить. Тому нехай його ім'я буде звеличене і прославлене. Амінь. Амінь. Помолимось.